київському метро з'явився портрет кримської татарки. У мистецькому проєкті відомі світові художники реалізують свій творчий погляд на Україну. Серед них знайшлися і ті, хто зобразив корінний народ окупованого Криму. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Вночі на станції метро «Сокорки» у Києві розмальовують стіни. І роблять це не хулігани, а професійні художники. Серед них американський митець Коста-Ріки Мата Руда. Саме він працював над муралом з портретом кримської татарки. Вперше про цей народ Мата Руда почув 3 роки тому, коли завершував роботу над муралом «Берегиня» на Майдані Незалежності. Таксист, який підвозив його додому, виявився кримським татарином. Він виглядав, наче як хтось з моєї родини. Я дуже здивувався, що українець може бути схожим на мене. Я говорив з ним, і він розказав мені свою історію. Історія таксиста, який вимушений був полишити Крим після окупації, настільки вразила художника, що він на кілька днів поринув у вивчення історії народу. Мата Руда переглянув безліч фотографій, перечитав купу статей, говорив із друзями, які знайомі з кримсько-татарською культурою. Жіночий образ кримської татарки, який народився у його підсвідомості, демонструє схожість між латиноамериканцями та корінним кримським народом. Під час роботи я вивчав кримських татар, і я побачив зв'язок з Латинською Америкою, звідки, власне, я. Я бачу зв'язок між нашими культурами, і цю ідею я хотів показати у цій картині. Я вивчав все більше деталей, традицій і культурних особливостей, безпосередньо спілкуючись з кримськими татарами, і це дуже вплинуло на мене. На створення муралу пішло 10 ночей. За роботу художник брався щоночі, коли зі станції рушив останній потяг. Нині, коли мурал вже майже готовий, художникові залишився останній штрих, аби у пасажирів підземки не було питань, хто саме зображений на муралі. Дівчинка якоїсь внешності, не української внешності. Похоже на какой-то то ли грузинський, то ли азербайджанський, в общем, где-то оттуда. Останнім штрихом стане тамга – герб кримсько-татарського народу. Блакитне небо на малюнку символізує національний прапор. Усього станцію метро «Сокорки» прикрашатимуть роботи 8 світових муралістів. До мистецького проєкту залучили саме іноземців, аби вони продемонстрували свій творчий погляд на Україну та популяризували її у себе вдома. Мілена Моді, Олександр Фенько, Заман, АТР.